твоїх руках сьогодні Божий факел. Це той вогонь, що Бог приніс у світ. І цей вогонь від Вифлеємських ясел передавався від поколінь до поколінь. І цей вогонь колись пронесли учні і передали людям багатьом. І тисячі людей на всій планеті запалились незгасаючим вогнем. Вони поставили в житті своєму нові цілі і вибрали найвищ з усіх мету. Вони війшли у список мільйонів тих, що відкинули гріх і суєту. Це ті, які в житті своєму повірили Ісусу. Це ті, які знайшли всі перемоги, перемогли. Це ті, які не зламані віками. Це ті, що називались християни. Це ті, кого в Сибір послали, а інші привселюдно голову стинали. Це ті, кого ще на аренах леви роздирали, та все одно вони стояли. Їх мільйони тих, що мали в серці віру, їх мільйони тих, що не згоріли, усе пройшли, усе перетерпіли, вогнем у серці не згоріли. Їх мільйони тих, що не здавались, їх мільйони тих, що не зламались, тих, що падали, але вставали, і тих, що очі в небо підіймали. Їх мільйони тих, що були світлом, їх мільйони тих, що не боялись зла, тих, що були під сильним вітром, але були міцні, немов стіна. Їх мільйони тих, що, ставши на коліна, благали: «Боже, захисти!» І їх молитва була почута небом, їх Бог приходив, щоб їх спасти. Вони життя прожили, до мети дійшли. Сьогодні вже вони на небі, і вже ніколи на цій землі ні будуть ні в нужді, а чи в потребі. Вони закінчили свій біг, пройшли життєві перепони, усе пройшли, перемогли, їх мільйони, мільйони, мільйони. І час проходить, нова ера, нові люди. Та факел Божий був і є і буде, тепер вогонь Ісуса маємо ми. Його пронесли наші прадіди, батьки, і ми тепер його будемо нести в цей світ, туди, де безліч темноти, щоб когось загублених спасти, і в час такий самим не знемогти. Нас мільйони, і ми будемо стояти за того, в кого віримо тепер, і прапор віри в небо підіймати, щоб вогонь надії в серці не помер. Нас мільйони тих, що будуть жити вже не для себе, а для того, хто віддав все найцінніше і те, що найцінніше мав. І час проходить, і минають дні, але в серцях його дітей, його вогні. Я вірю, ми прийдемо скрізь перепони, бо на сьогодні мільйони, мільйони, мільйони.